Але на сьогоднішній день, на жаль, у нас дуже багато людей псевдо в формі, в балаклавах, які розказують, що вони займаються охороною. На цьому етапі ми вважаємо недоцільно виключати ліцензії на охоронну діяльність. У нас повинен бути вплив на цей вид діяльності. І фракція Народного фронту просить включити в ліцензійну діяльність охоронну діяльність. Це умова від нашої фракції.